У серпні минулого року у Рахові пройшли потужні зливи. Як наслідок, тоді потічки у місті перетворились на бурхливі ріки, несучи з собою купи сміття та повалені дерева і величезні гілки, автомобільні шини та й велосипеди. Силовий потік, який утворився у верхів'ях потіку Буркут, тоді наробив шкоди місцевим. Величезний силовий потік, який утворився у верхів'ях потіка Буркут, знищив берегоукріплення, знищив дорогу по вулиці Буркут, яка перебуває на балансі обласної державної адміністрації, підтопив більше 100 приватних дворогосподарств. Силовий потік завдав великої шкоди комунальному майну міста. Минулого року спільними силами влади, рятувальних служб, меценатів та громади вдалося провести невідкладні аварійно-відновлювальні роботи. Силами підприємців міста при допомозі рахівчан, за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, за фінансові підтримки районного бюджету, за фінансові підтримки міст-побратимів, а саме міста Деск, Угорщина, 5-го району Будапешта, Бельварош, Ліпотварош та міста Требі, Чеська Республіка, ми здійснили невідкладні аварійно-відновлювальні роботи в минулому році, зачистили потік, почали відбудову берегоукріплення. Цього року ми продовжували роботи з відновлення. Окрім берегоукріплень, також збудували дерев'яні перепади, які зменшують швидкість плину води. І коли ці роботи були проведені, один із підприємців проявив ініціативу та запропонував у цьому потічку провести зариблення форелью річковою. Каже, хлопці, у цьому потічку має бути форель. І за власні кошти закупив 3000 малька форелі річкової, і сьогодні ми робимо зариблення. Пан Павло пригадує, що до паводку у цьому потіку було багато риби, і саме ці спогади наштовхнули його на такий вчинок. Я тут на Лесокинка, ми тут росли в цьому зборі. Тут риби було постійно і дуже багато. Але коли прийшов все паводок, то все просто знесло у звір. Ну, і ми з хлопцями робили, вже коли почали ставити пороги, тоді вирішили пустити риб. Аби наші діти хоча б могли сподити на неї вживу, а не в телевізорі та в книжці. Стараємося, щоб наші потоки були повні риби, а не сміття. Робимо все для цього.